Понял, як я маму люблю, наскільки сильно папу, сестру, друзів. А сам потім врвався в армію. Не брали мене, бо в мене условно було. Ну, судді мене були, ніж. І поки не погасилося условно, то походу, блядь. Коротше, я їлі виграв, блядь. Забрали. Мене все одно рано чи пізно забрали. Ну, рано ні, ну пізніше забрали. Це я так їлі виграв, щоб піти в армію. По своїх причинах я захотів на війну. Переосмислюєш багато чого, ну, хрінового, чого в житті зробив. Реально переосмислюєш в армії. Да. Ну, на війні. В армійці ні, ну, а на війні, да. Точно. Я вже так багато всього переосмислив, що... А скільки тобі років, що ти не жонати? 32. І це дуже багато переосмислено. Ну, це саме головне, що... Вчора, коли британчик вбав два боєкомплекти, коли собі вбашував, я вбаху трохи був. А сьогодні я, ну, вже по-настоящому просив Бога вернутися живим цілим додому, щоб маму побачити, папу. Така ця війна. Бойня, просто бойня. М'ясорубка. М'ясорубка. Блін. Стільки, ну, пацанів лягло, скільки... Діти без батька, батьки без дітей, ну, жінки там без чоловіків. А горе в сім'ях. Це просто горе і плач. Війна — це горе і плач. І мертві люди. Переосмислюєш. Я реально дуже хочу стати хорошою людиною. Станеш. Я стільки херні по житті зробив. Піздец. Ну, я хочу. А хочу бути хорошим.